За минулу добу в Одеській області не зафіксували жодного нового випадку інфікування COVID-19. Проте за цей час з підозрою на коронавірус звернулися 9 осіб. Ще 17 громадян потрапили до лікарень з пневмонією. На стаціонарі Одеської інфекційної лікарні знаходяться 23 людини, з них 11 – одесити. Усі пацієнти в стабільному стані, погіршень немає. Тим часом у Білгороді-Дністровському закрили центральний міський ринок. Таке рішення прийняла місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. При цьому постанова головного санітарного лікаря Віктора Ляшка про умови роботи ринків під час карантину вже втратила силу. Вона й раніше не містила заборону роботи, тільки регламентувала її порядок.